Олександр Виноградов, керівник міжнародного танцювального колективу «Інспайр». Зі своєю командою днями повернувся за кордону. Червона карантинна зона у Миколаєві не дає можливості ні тренуватися, ні показувати нові роботи глядачів, що тягне за собою проблеми і у фінансовому плані. Мало того, що ми не маємо абсолютно ніякої можливості заробляти, тому що основний наш заробіток – за рахунок наших концертів. Ми влаштовуємо концерти, укладаємо угоди з концертними агентствами і нараховуємо за рахунок продажів собі якусь заробітну платню. Олександр Виноградов розповідає, минулий карантин, що був навесні, згадує з острахом. Закриті зали, команда на ізоляції, повна відсутність тренувань. Тоді своїми силами створив тренувальний майданчик у себе на подвір'ї за містом. Як жити зараз і де заробляти, не знають, говорить хореограф. Ми хочемо показати свої нові програми, показати своє шоу. Це дуже круте шоу. Ми хочемо показати свої нові програми, показати своє шоу. У нас були заброньовані дати вже на концерт-холі і в листопаді, і в грудні, і в січні. Але зараз все під великим знаком питання. Крім того, Олександр – співвласник рекламного агентства. Говорить, через карантин запит на зйомки впав. Немає виробництва, не треба реклама. Репетиції ансамблю «Узори» Миколаївської обласної філармонії відбуваються тепер за дотримання карантинних обмежень. 2,5 години репетиції – учасники у масках. Кожні 45 хвилин роблять перерву та провітрювання залу. Обов'язково вимірювання температури та антисептики. Глядачів приймати не можуть. Проводити концерти можемо тільки при закритому залі, без відвідувачів. Що, власне, ми і плануємо зробити, тому що у нас повинен був проходити фестиваль-конкурс «Золота струна». На жаль, його доводиться проводити онлайн. Олександр Добровольський говорить, можуть працювати на рівні з кінотеатрами. Приміщення Палацу культури суднобудівників, де зараз репетиційна база філармонії, дозволяє приймати відвідувачів із дотриманням карантину. Стелі 12 метрів, площа 450 квадратних метрів. Можна всіх розсадити з дистанцією. Більшість наших розходів – це і витрати на бензин, на автобус, канцтовари, всі наші платежі інші. Тобто ми отримуємо тільки зарплату і на оренду приміщення від обласного бюджету. А решту розходів ми повинні покривати своїми силами. Тому якщо ми зараз не будемо працювати, не будемо проводити концерти, то ми фактично не зможемо існувати. Порожні зали та тиша. Така ситуація у Палаці культури «Молодіжний». Директорка закладу Юлія Захарова говорить, червона зона для них – це повна зупинка. Жодних репетицій, відміна всіх заходів, навіть на мінімальну кількість глядачів. Знову все паралізувалось. Люди працювали 2 місяці в розумінні, що от-от буде хоч щось, якось. Для артиста що головне? Аплодисменти. Ми дітей привчаємо з отакого віку, що вони зірки. От вона вийшла і зірка, а коли вона виходить і не зірка – це сумно. Палац культури, звісно ж, працював з дотриманням норм масочного режиму. В залах, звісно, маски знімали. Все, як прописано в положенні, було абсолютно нормально. У нас не було повної заповненості дітей, тому що то один клас перейшов на карантин, то інший. Через карантин більшість працівників залишились і без підробітку. Доводиться жити на мінімальну зарплатню, говорить Юлія Захарова. І додає, це все одно хоч щось. Фрілансери взагалі залишились ні з чим. Але це б хоча б 4700, це сухарик з чаєм. А люди, у яких свої клуби, вони просто фрилансери. І з чим залишилися? Оренду їм не зняли, держава їм ніяк не допомагала. І вони просто половину клубів зачинили. Немає конкуренції, немає розвитку, і це дуже погано. Та сама історія з музикантами. Більше 1200 людей в галузі культури міста переходять на дистанційну роботу, говорить начальник управління з питань культури та охорони культурної спадщини Юрій Любаров. Це заборона приймання відвідувачів. Це говорить про що? Що театри без глядачів, бібліотеки без читачів, музичні школи без учнів. Все. Це основна заборона. Тому і здається, що культура у ці часи, як і освіта, страждає перша. Тетяна Макушева, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.